У Мукачеві нагородили переможців фестивалю «Червоне вино-2022». Сьогодні в парку «Центральний» офіційно завершили найбільший винний фестиваль України, який тривав протягом 5 днів. Відзначили і кращих виноробів. Грамотами та сертифікатами на придбання професійного обладнання мукачевський міський голова нагородив 4 найкращих учасників фестивалю «Червоне вино-2022». Дипломом відкриття фестивалю нагороджується переможець конкурсу «Червоне вино» винна мануфактура «Штивко». Ми надіємося, є в нас присутні представники. Давайте їм поаплодуємо. Оплески ще раз бурхливі. Найбільше нагород – 2 золоті, 2 срібні, бронзову та перемогу в номінації «Вибір мера» здобув винороб з села Дерцин Руслан Орос. Виноробством чоловік займається протягом 10 років. Скільки ж бере участь у фестивалі «Червоне вино»? Цьогоріч привіз чимало цікавих та смачних сортів червоного та білого вина. Насичені ексклюзивні на Закарпатті «Червоне Шираз» та «Біле Мюллер Торгау», яке вийшло цього року особливо запашним з нотками яблука та груші. «Шираз і Голубок – це червоні вина, це дуже насичені. Ексклюзивні в Закарпатті невеликі плантації ще з них. Спеціально дав на пробу, що як оцінити міжнародне журі. Останні 3 – білі сухі вина. Цей Мюллер дійсно дуже цікавий. В ньому в цьому році відчувається яблуко, груша, такі нотки інтересні вийшли. І дуже цікавий ще мускат блан. Всі думають, що сухі мускатні сорти – це лише полусладкі. Я готовлю руками вже сухі, тобто можна дегустувати і відчути настоящий мускатний аромат винограду. Відкриттям року стала продукція винної мануфактури «Штивка». Винороб Олександр Гарновдій каже, саме цьогоріч на фестивалі представив велику кількість різноманітних сортів білих вин. З червоного – новинку – «Шиллер», який отримав назву від технології виробництва. Цього року на фестивалі «Червоне вино», можливо, це трошки парадоксально, у мене дуже широка лінійка білих вин. Мюллер Торгау, Черсигі, Соляріс, а з червоного, я думаю, ізюмінка, новинка – це Шиллер. Шиллер – це не вино, це технологія. Це червоне вино, яке знаходиться посередині між розовим і класичним. Воно в мене зроблено із винограду Каберне. Велику золоту медаль фестивалю «Червоне вино 2022» отримало Мерло 2019 року Василя Анталовського. Винороб бере участь у фестивалі вже 26-й раз. Фестиваль в цьому році дуже добре вдався, багато туристів. Отримав в цьому році велику золоту медаль за вино Мерло 2019 року. Червоне вино, сухе вино, витримано ножем, має, можна сказати, 3-й рік. Одно із вин, яке є, можна сказати, лікувальне, воно виводить радіонукліди, покращує кремні тільця в організмі. 15 сортів вина цього року на фестиваль привезла виноробня родини Фочори з Берегова. 2 з них здобули 2 бронзові нагороди – червоні вина Туран та Цвайгельд. Займаємося виноробством більш ніж 30 років, це вже 3-те покоління, яке займається. Призове місце цього року зайняло Туран та Цвайгельд. Цвайгельд минулорічної видержки, Туран теперішній, цьогорічний. Це є рідкісні сорти винограду, так. Це угорські сорти винограду в основному, так. Їх не дуже є у нас на Закарпатській області. Запашні та смачні вина 22 учасників фестивалю «Червоне вино 2022» привабило чимало туристів з різних куточків України та за кордону. Розповідають, приїжджають та приходять сюди кожного року. Щоразу фестиваль дивує. Нові сорти вин, смачна закарпатська кухня, цікава розважальна програма. Ми кожного року ходимо на цей фестиваль, ми дуже всі задоволені ним. Десь 10 років, коли ще навіть було давно в центрі, у нас був фестиваль, ми навіть тоді ходили. Мені зовсім все подобається, я теж ходжу постійно на фестиваль, десь 5-6 років ходжу. Все постійно подобається, шашлики їмо, богричі їмо. Вино п'ємо. Кожного року буваємо на фестивалі, дуже задоволені, дуже раді бачити знову цей фестиваль. Все дуже добре. Дуже раді вітати нашого Берти Бачія. Я вже не перший день прийшла сюди, мені тут дуже сподобається, дуже все смачно.
З вина, ну я глінтвейн лише пила, білий і червоний. Ну в цьому році просто дуже набагато більше із їжі. Дії, хінкалі, плов, там ще банош я бачила, да, свинячі вушка. Дуже багато, дуже різноманітна їжа. Подобалася публіка на фестивалі, виважена, красива, спокійна, хороша. Сподобалися всі блюда на фестивалі, котрі у нас були. Ну і безумовно сподобалися вина. Ми попробували вина цих переможців. Ми згодні з журі. Вина хороші, вина заслуговують того, що вони отримали. А ми отримали задоволення. Червоне вино проводять у Мукачеві вже 27-й рік. Це найбільший та найстаріший винний фестиваль України. Та щороку на гостей чекає якісне запашне закарпатське вино, смачна кухня та особлива атмосфера винного свята.